12 українських парашутистів стали частиною нового світового рекорду. Разом з іншими учасниками вони побудували наймасовішу за всю історію повітряну фігуру. Свій проект «Обличчя війни» українська художниця Дар'я Марченко презентувала у будівлі Конгресу США. Близько 5000 гільз використано для зображення обличчя Володимира Путіна. Український боксер Віктор Постол став новим чемпіоном світу у першій напівсередній вазі. Титул переможця він здобув, відправивши у нокаут аргентинця Лукаса Матісе. Фільм «Майдан» українського режисера Сергія Лозниці посів перше місце на Нюрнберзькому кінофестивалі. Білоруська письменниця Світлана Алексієвич отримала Нобелівську премію. Сама літераторка народилася у Івано-Франківську та неодноразово підтримувала Українську революцію гідності, бо вважає Україну також своєю землею.